В зв'язку з надзвичайно серйозним приростом кількості хворих, які знаходяться в наших лікарнях, їх уже більше 230. Значить, у вівторок я оголосив про те, що у разі, якщо буде 230 госпіталізованих хворих з підтвердженим діагнозом, ми частково будемо вводити в місті обмежувальні заходи. Якщо ми підійдемо до цифри, скажімо так, крайня цифра, де ми однозначно будемо вводити більш жорсткі обмежувальні заходи, це 270 госпіталізованих хворих з підтвердженим діагнозом. 270. Темпи приросту у нас, ви можете самі зробити нескладні розрахунки, у нас додається по 30 хворих за день, ми всього маємо 430 ліжко-місць. Далі, я про це повідомляв в Чернігівці, що ми можемо, у нас нема проблем з ліжками. У нас тисячі ліжок є, є відділення, є все. Значить, технічно ми впираємося в дві речі. Це лікарі, це також люди, вони не можуть працювати 24 години на добу. Точніше, можуть і працюють, але не 7 днів на тижні, їм також треба перепочинок. Вони також хворіють. От. Це один критерій, по яким ми не витягуємо велику кількість. Далі, ми сьогодні будемо, очевидно, приймати звернення до Кабінету міністрів. У нас серйозна проблема в Україні. Одна з серйозних проблем в цьому напрямку – це виробництво кисню, нам не вистачає кисню. Тому я прошу чернігівців все-таки зважити і більш серйозно віднестися до ситуації, яка є. От, я не хочу нікого там лякати, я просто прошу відповідно до всіх керівників, звертаюся, власників підприємств, малого, середнього бізнесу, там, де сам бізнес-процес передбачає велику кількість людей, яка, скажімо, можливе скупчення людей, максимально задіювати охорону, вимагати реально носити маску, не на подборідді, а дотримуватися маскового режиму і всіх хоча б примітивних карантинних заходів. Якщо декілька днів наступних покаже, ну, скажімо, що ми не справляємося і ми недостатньо відповідальні, тисячі людей змушені за безвідповідальної поведінки в цілому суспільству змушені будуть втратити доходи, сидіти вдома, не ходити на роботу.